Новий поштовий набір презентували у Миколаєві біля потяга Херсон-Львів, який потрапив під російський обстріл у Херсоні 3 травня 2023 року. Провідник Євген Красов працював у вагоні, який був уражений російським снарядом. Щось залетіло і він зайнявся, почав горіти. Саме перше, що спасав речі свої, напарника, все, що під руки попадалось. Постраждав один вагон, ми встигли розцепити, що займання не пішло на інші вагони, що тільки постраждав один вагон в той день. Провідник розповідає про роботу свого колективу і саме цього потяга. Що допомагаємо людям з евакуації, вивозимо в безпечні місця, тим, що люди можуть сісти і евакуюватися з Херсону, з обстрілів і виїхати в безпечне місце з родиною, з собаками, з котами там. Учасники процедури поставили підписи та штемпелі на марках і конвертах. Керівник відділу поштових послуг Миколаївської філії Укрпошти Дмитро Маляс розповів про марку та про важливість роботи залізничників у воєнний час. За час широкомасштабної війни Укрзалізниця стала символом національної незламності. Евакуація понад 4 мільйонів людей, безперебійний вантажний пасажирський рух, пожежна та ремонтна допомога при ліквідації наслідків ракетних ударів, відновлення сполучення до деокупованих міст. Поштовий блок «Залізні люди» став другим у серії «Героїчні професії». Керівник Миколаївської та Херсонської дирекції Укрпошти Єгор Косоруков говорить, що серія буде продовжена. Поки що не можу вам сказати, що буде далі, тому що ми не хочемо видавати наші професійні секрети, але впевнений, що всі без виключення професії, які наразі в тилу або в тому числі на передовій, будуть увічнені в нашій поштовій продукції. Я в цьому особисто впевнений. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.